Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі цікавий автомобіль. Це мікроавтобус Hyundai Staria. Це новий автомобіль, але він виглядає як електромобіль, але насправді це дизельне авто. Це не принципово для мене, тому що я займаюся фарами. Фари у нас це габарити. Це теж габарити, і коли заведена машина, це яскраво працює, це як полоска ДХО. Тут у нас повороти, габарити, але щось здається на габарити схоже, тобто воно світиться, але тускло всі, завжди. Це у нас ближнє світло, це у нас дальнє світло. Так, ось так цікаво виглядає у нас автомобіль. Фари чисті. І давайте заміряємо, що у нас видає люксметр. Так, а видає він у нас лише 3500 люксів. Чомусь, 3800, мало, реально мало. Тому ми залишимо оце світло, і я поставлю ще сюди світлодіодну лінзу 3 дюйма. Я так сподіваюся. Подивимось, що в мене з цього вийде, звісно. От бачите, 3-4 тисячі люксів більше не видає. Так, і дальнє світло. Давайте заміряємо вже, раз такі справи у нас. Ось так у нас виглядає дальнє світло. Воно якось зміщено вниз. Тобто вище СТГ у нас світло менше. 6400 тут. Нижче у нас тут ось 12. Тобто вроді би і непогано. Але світить воно щось трохи не туди. Хоча власник сказав, що дальнє тут добре світло. 11. Трошки вище б вони його від'юстували, тоді б було супер взагалі. А так, щось воно дуже низько світить. Ось так у нас 10 тисяч люксів. 11. Тобто 10-12 тисяч люксів у нас дальнє світло, але воно низькувато світить. Так, що ж, приступаю до роботи. Потрібно зняти бампер, і, звісно, фари. І так, іде процес, але поки що не дуже він йде, тому що реально це, мабуть, найскладніша робота, яку я ще робив. Потрібно замість ось цього поставити ось це, та ще так, щоб воно ще й регулювалося, а якщо взагалі, то щоб ще й естетично було. Оця штука у нас незйомна, її спилювати потрібно, тобто вона частково знімається, там де стекляшка. Але чорна пластмаса потрібно зрізати. Тобто це, якщо потрібно нову маску буде робити. Якщо я відключаю верхня секція, це повороти. Нижня секція, це у нас такі габаритики собі там невеликі. Без варіантів б'єш помилку. Тобто це теж потрібно якось або у фарі заховати мені, або частково якось там вирізати, я не знаю. Тому поки що ось цілий день пройшов, але я ще поки не придумав, як можна закріпити тут нормальну лінзу. Тому що те відео, яке є в Ютубі, хлопці прикрутили лінзу до цієї рамки замість поворотників. І я бачив пластини, якими кріплять лінзи, коли садять без перехідних рамок. Вони закріпили ось цю лінзу з боку на пластинки. Тобто це 100% стаціонарне кріплення лінзи. І у них на відео було видно, як ліва фара нижче, ніж права. Тобто вони нижні оці 4 залишили, а замість верхніх 2 впихнули туди лінзу, а ці габарити залишили. Але я хочу зробити так, щоб у мене світло регулювалося. Тобто на фарі є ось електрокоректор, це один там гвинт, і є
знизу тут з краю теж винт регулює ліво-право. Тобто, думаю, якось можна спробувати закріпити лінзу, ось цю велику Infolight 2 Pro, наприклад, ось сюди помістити її. Ось так. Тобто зверху, можливо, залишиться поворот у нас. Тут, можливо, залишиться ще одна секція габарита, але буде тут ось так у нас ще поміщена ця лінза. Вона, в принципі, тут стає нормально. Ну, це ще не кінцевий варіант, але, можливо, я його зараз пропрацюю, подивлюся, як він з маскою буде. Тому що, якщо тут щось пильнуть, то назад уже шляху не буде. І так, іде третій день установки, заміни лінз. Ось уже щось тут виходить у мене. Приклеїв лінзу, тому що її закріпити по-іншому просто ніяк. Так, дивлюсь, тут, мабуть, видно. Ось так. Ну, прийшлось там пиляти і лінзу, і посадочне місце. Тобто все це дуже тяжко. Убрав одну секцію габарита оцього, сховав його позаду ось тут, щоб не було помилку. Тобто повороти у нас залишились. Ну, отак от це виглядає. Тепер процедура. По-іншому. Тут одне положення, в якому можна засунути це було. Так. Ну все, у нас тут ось так направляюче. Ну, зараз я прикрутю її. Ну, якось так. Ось щось отак виходить. Буде у нас світити цей габарит і два поворотника. Ну і зверху зараз залишилось попідпилювати оцю масочку. І щось, мабуть, вийде в мене. Так, перевіряю ліву фару, на кінець я її зібрав. Зараз зробимо ось так. І ось так видно різницю. Так, ось так. Наскільки ліва фара тепер стала яскравіше. Тобто в лівій фарі у нас зараз світить 3 світлодіодних лінзи в ближньому світлі. Тобто це ось ця, яку я поставив, а також 2 штатні. Так, і перевіримо, як працює коректор. Так, опускаємо, опустив, піднімаємо. Ось так піднялись фари. Ось так вони опускаються. Так, ну, поверну в нульове положення, тобто максимум вверх. Ну, ось так це виглядає, в принципі, більш-менш нормально. Тут у мене лінза не симетрична, тому прийшлося так обрізати. У кого там питання зразу виникнуть. Дуже сильно тут все вирізав, але якби з відстані 1 метр вже все і не так страшно виглядає. Так, ну а тут у нас ось рідні фари, 2 лінзи світять. От скажи мені, кореєць, в чому сила? Сила в лінзах? Ні, я думаю, що сила в люксах. Чим більше люксів, тим краще. І так, закінчив роботу по даному автомобілю. У нас встановлені лінзочки Infolight A2 Pro. Да, не ідеально трохи там. Невеличкий колхоз. Але у нас працює електрокоректор. Тобто все у нас там функціональне. У нас залишився габарит один. Тобто я тільки одну секцію габарита прибрав. І аварійка теж у нас все буде працювати. У нас тільки тут кіберпанк. Так, і міряємо. Ну от, у нас вийшло світло. Максимальна точка, вона, звісно, нижче СТГ. 10 тисяч
Ну, у нас ще тут в чому прикол, у нас же лінзи на різній висоті. Тобто рідні лінзи, вони приблизно там 5-6 см нижче, ніж моя лінза. Але я зводив їх на відстані 6 метрів приблизно, 6-7, то воно повинно там світити більш-менш на відстані 60-70 метрів, приблизно так, як потрібно. Коротше. Так, ну от у нас ближче до СТГ тут 7000, трохи нижче, от у нас тут 10. Ну, якщо в мене буде завтра можливість заміряти, зробити на дорозі тест, то я покажу ще, як воно на дорозі світить. 10800. Ну, тобто майже 11 тисяч люксів, це максимум. У нас тут 3 лінзи світить. Так, ну у нас дальнє, я впевнений, там дуже яскраве. Так, у нас тут знизу ось 18 тисяч люксів, ближче до верху тут зашкалило. Тут у нас 25 тисяч люксів дальнє світло. Це просто двойні лазерні лінзи. Ну це просто пушка, я хочу сказати. Так, ну тут у нас трошки гірше, 22. Тут у нас 17 тисяч люксів. Ну, якщо у когось там 5-6 тисяч люксів, ви не дуже сумуйте. Тому що, в принципі, тільки за рахунок 3 лінз ми отримали таке яскраве світло. Ну, сама по собі лінза Infolight A2 Pro, сама по собі вона видає 17, тобто десь 15 тисяч люксів. Плюс ще дальнє на цій машині дуже непогане було. І от у нас і вийшло 25 тисяч люксів. Так, щось там машина вже пілікає. Я виключу світло. У нас такий космічний корабель тут цікавий. Так, ось так ми зробили. Так, давайте габарити включимо, це цікаво. Реально цікаво. Ось така штука у нас. Ну, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, лайки. Підписуйтесь на мій канал. Заходьте на мій сайт. До нових відео. Всім пока!